Спілка вермен. Так, як і вас. Пане Геннадію, розкажіть, будь ласка, що сьогодні для відкриття, ви театр і для чого це зробили? Сумачення дуже большої событі. Значить, ми відкриті в музеї вже почти год, готові до обращення місцевих властей, наведення. Ну і от сьогодні ми на відкритті воєнного музею побачили День Незалежності Армії. Тобто 21 числа розпочали масштабно День Незалежності Армії. Ми приїхали з Армії, з Грузії, спортсмени, завтра у нас будуть по кікбоксу, 200 учасників, завтра у нас 12 часов, в університеті, в спортивному залі. Будуть проводитися мероприятия. Ми всі мероприятия посвящаем на День Независимости Армении. Сьогодні ми здесь посвящаем в музеї всіх наших легендарних воїнів, отечественной войны. Выставили композиции, которые служили нашим Балканским области офицерам. Генерал Маркерасян, 50 полковник, генерал полковник. Тут есть вот это погибшие в последней войне на Балканском году. Тут есть погибшие, там находятся погибшие на Майдане Сибирь Никоян. Ну и самая тут интересная композиция, это все участников, основных героев, маршал, генералов Советского Союза, это все значит, наши соотечественники с набором работы, лучшие силы наши воины, с одного маленького сила. Сегодня все, помните, все.